Зрада відміняється, Принаймні так кажуть в облдержадміністрації. В мережі інтернет з'явилася інформація про визначення проектувальника злітно-посадкової смуги нового аеропорту на Дніпропетровщині. Мовляв, стратегічним для України об'єктом займатиметься компанія з російським корінням Прогрес Тех. В Обласній державній адміністрації вже офіційно заявили, розповсюджена інформація фейк. На сайті електронних держзакупівель Прозоро пройшов аукціон на визначення головного претендента на перемогу в тендері. Ним система дійсно обрала прогрес Тех, оскільки ця компанія запропонувала найнижчу серед учасників ціну робіт. Але це ще не переможець тендеру. Після аукціону розпочнеться перевірка тендерного комітету. Він докладно вивчить пропозицію претендента та його документи. Це триватиме щонайменше 5 робочих днів. Компанія може отримати відмову через недоліки, виявлені у тендерній пропозиції. А на перемогу претендуватиме наступний учасник. Принципова позиція всіх причетних до будівництва аеропорту держорганізацій діяти суворо в межах законодавства, кажуть в обл. Держадміністрації це ж стосується і вибору підрядників. Жодна компанія, яка має проблеми із законом або не виконує умов тендерів, допущена до робіт не буде.